збільшити доходи, не збільшуючи податки. Як утримати економіку України на плаву, не тиснучи на бізнес? Рішення шукали у столиці на конгресі «Реформа державних фінансів. Шлях до відновлення України». На заході працювали мої колеги і далі розкажуть докладніше, про що ж саме дискутували учасники. Україні терміново потрібні реформи в сфері податків, адже це один зі шляхів виживання для нашої держави. Про це наголошують учасники конгресу «Реформа державних фінансів. Шлях до відновлення України». Як на мене, потрібно покращити адміністрування вже наявних податків. Ручний режим управління податковою митницею не призводить до гарних результатів, а призводить лише до вибіркового правосуддя, вибіркового розблокування за якийсь відсоток через посередника і так далі. Великий бізнес знаходить собі великі діри для того, щоб якимось чином зловживати і ухилятися. На це має бути відповідна реакція. У заході беруть участь чиновники, представники бізнесу та аналітики. За оцінками науковців, основна причина, чому український бюджет недоотримує кошти, це так звані «сірі зарплати». 52% підприємств так чи інакше використовують схеми зарплат в конвертах чи в інший спосіб виплачують власні зарплати. 52%. При цьому так чи інакше більше 90% підприємств використовують оптимізацію через ФОПів, зарплатні ФОПи. Наше моделювання показало, що ці показники можна знизити до, відповідно, менш ніж 10% зловживань, якщо сумарне навантаження на оподаткування праці буде нижче 20%. Підприємства, здебільшого дрібні, приховують частину зарплат просто, щоб банально вижити. Або щоб працівники не потрапили під мобілізацію. Мовляв, а працювати хто буде? Тож, щоб підприємства не боялися працювати в білу, експерти пропонують бронювати рівномірно представників бізнесу. В Комітеті Верховної Ради з питань економічного розвитку відповіли, що збираються зменшити тиск на підприємців. Ці рекомендації стосуються того, щоб ухвалити якомога скоріше 6 законопроєктів і ще 5 якомога оперативніше підготувати до другого читання. Цілимось на те, щоб у найближчий строк у кілька місяців у нас в законопроєктному полі з'явилися реальні документи, які відображатимуть те, що ми разом з бізнесом спільно напрацювали. Вони стосуються питання скорочення підстав для проведення перевірок, вони стосуються питання податкових преференцій. За словами учасників конгресу, головна проблема не в тому, що українці мало платять в бюджет, а в тому, що платять не всі. Тож, замість просто збільшити податки, варто заохочувати людей вийти з тіні і виявляти тих, хто хоче обманути державу. Ще одна стаття додаткових доходів – це заморожені активи. Причому не лише російські, а й арештоване майно українців, які порушили закон. В Національному агентстві АРМА наголошують, за 3 місяці 2024 року таким чином наша державна скарбниця стала багатшою на 117 мільйонів гривень. На сьогодні є 244 тисячі записів про арештоване майно в рамках усіх кримінальних проваджень. З них 68 1500 – це ті активи, які передані в управління АРМА. Коротко скажу, що у нас прийняті нові порядки відбору управителів, прийнято нові зміни до порядку реалізації арештованих активів на прозоро-продажі. Ну і, звичайно, ми впровадили історичні зміни в державі – це можливість реалізовувати арештоване майно за кордоном. Наповнювати бюджет в умовах, коли допомога від міжнародних партнерів затримується, дуже важливо. Адже без цього ми не зможемо ефективно протистояти ворогові. Михайло Манилюк, Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.